А сейчас с нами на связи народный депутат из фракции «Слуга народа» Галина Третьякова. Доброе утро. Добрый рано. Когда принимали бюджет, звучали упреки, в том числе они сейчас прозвучали в нашем эфире от депутатов Европейской солидарности, что эпоха борьбы с бедностью, да, и обещания повысить социальные стандарты в этом бюджете не очень-то и предусмотрены. Как вы оцениваете этот бюджет? Справа в тому, що ситуація з пенсійним забезпеченням, вона тотожна до двох попередніх років. Мінімальну пенсійну трудову пенсію ми збільшуємо двічі на рік. Це 1 серпня і 1 грудня. Таким чином, збільшення пенсійних стандартів відбудеться 1 грудня цього року. І тому воно начебто йде попереду 1 січня 2020-го. Наступне підвищення буде 1 серпня 2020 року. Крім того, у березні, як і в попередній рік, це другий рік поспіль, буде проведена індексація, її називають 50 на 50. Коли 50% зростання йде за рахунок зростання фонду заробітної плати і 50% йде від інфляції. Це буде в наступному році десь на рівні індикативно 11, 12, 13%. Я зараз не можу це прогнозувати, бо даних до кінця року ще, звісно, немає, тому що ми ще в листопаді. Но вы же понимаете, что от Кабмина ожидали бюджета принципиально другого, да? На волне предвыборных обещаний. Конечно, это уже как бы притча во языцах, но я все равно буду вспоминать обещание Владимира Зеленского поднять зарплаты учителям до $4000. Это как бы, этого никто ему не забудет. В этом бюджете этого нет. Этот бюджет называют бюджетом проедания, а не бюджетом развития. Почему так получилось, как вы думаете? Пане Романе, я думаю, що коли президент йшов на вибори, так само, як і наша партія «Слуга народу», ми йшли на вибори на 5 років. І зробити це екстремально впродовж, уряд працює 2 місяці. Зробити це, ми працюємо 2,5 місяці. Зробити це екстремально за цей час не уявляється за можливе. Якщо казати про пенсії, то пенсійний фонд в цьому році витратив на видатки пенсійного фонду, вони склали біля 400 мільярдів, 397 планується, не знаю, думаю, що трішки більше буде до кінця року, але на близько 400 мільярдів. Для того, щоб підняти пенсію, яка є замалою, це розуміють усі, бо у нас 60% пенсіонерів отримують пенсію в розмірі 3 тисячі гривень на місяць і менше. Для того, щоб її підняти, наприклад, вдвічі, потрібен бюджет, який був би на 250, на 300 мільярдів більше. Я хочу нагадати, що весь загальний бюджет з усіма видатками – це 1 трильйон 60 мільярдів. Це доходна частина. Витратна частина більше трішки, на 95 мільярдів. Трильйон 100 з чимось мільярдів. Таким чином, для того, щоб збільшити його ще на 200-250 мільярдів, потрібно було знайти десь компенсатор. Цей компенсатор може полягати або в якомусь розкручуванні кризи фінансової, інфляційної, друк коштів. Цього не можна робити наразі. Інший сценарій – це збільшення податків, які і так у нас не замалі. І для економічного ривка ми збільшувати оподаткування, податковий прес не можемо. Навпаки, має відбуватися інші якісь справи. Є ще одна річ – це верифікація, в тому числі соціальних виплат, які в державному бюджеті складають в наступному році на рівні десь 700 мільярдів гривень. Це без охорони здоров'я і без системи освіти. Таким чином, там треба шукати джерела, в тому числі і верифікація. У нас достатньо складно проходить закон про верифікацію, але ми його приймемо на цьому тижні. Йому за технічно-юридичних таких речей його повернуто до Верховної Ради, але цей законопроект, він піде все ж таки. І ми налаштовані на те, щоб розширювати верифікації на більшу кількість баз, для того, щоб вишукувати в цих 700 мільярдах ті витоки, які є технічно необґрунтованими. Таким чином, ось 3 сценарії, 2 сценарії негативні для українського народу в цілому. Тому ми пішли шляхом поступового верифікації, поступового розвитку економічного зростання нашого, і саме зростання економіки і пошук грошей
і витоків грошей всередині всіх соціальних виплат сьогодні є тим, чим ми займаємося. Далі подивимося. Ми ж не збираємося кудись діватися. Ми будемо Спасибо жити вам в большое. Україні.